Фаворитизм – це слово несподівано стало дуже популярним. Принаймні, я в останні пару місяців чую його регулярно. Якщо глянути у словник, то фаворитизм – це становище, при якому все зумовлюється роллю та впливом фаворитів. І от це слово ідеально ілюструє нашу сьогоднішню історію. Історію про колишнього партнера, очільника Офісу президента України Андрія Єрмака по кінобізнесу. Історія про продюсера, який за останні пару місяців перевтілився вже і у девелопера, і у волонтера, і у експерта з цінних паперів, і навіть у виробника безпілотників. Історія про людину, до якої частки великого і дуже великого бізнесу стікаються самі, і яка при цьому не забуває ще й отримати десяток других мільйонів бюджетних гривень на свої кінозабаганки. Усе це захопливе дійство почало відбуватися з продюсером Артемом Колюбаєвим після того, як Андрій Єрмак очолив Офіс президента України. І знаєте, мені воно нагадує давніші історії про младоолігархів Януковича. Пам'ятаєте, коли усілякі курченки раптово з нічого починали обростати усім, до чого дотягувалися цупкі рученятка їхніх покровителів? Як бізнес-активність колишнього партнера Андрія Єрмака продовжує нестися вгору? Чому нардеп Вадим Столар, якому пророкували величезні проблеми, продовжує ходити у Верховну Раду і спокійно їздити за кордон? І як міг би виглядати банальний і старий як світ відкат, якщо спробувати оформити його законно? Про все це сьогодні і говоримо. А поки що ж, перевірте, чи ви підписані на наш канал. Якщо раптом ні, то підпишіться. Нам до мільйону лишилося, ну, зовсім трошки. Поїхали! Так, що ми маємо? Офіс президента України, який нині вирішує всі, абсолютно всі питання в Україні. Від «як кому дихати» до «дайте нам негайно Абрамси». Його очолює Андрій Єрмак. Але це зараз. До цього Андрій Єрмак був кінопродюсером. Його партнером в кінобізнесі був Артем Колюбаєв. Теж кінопродюсер. Єрмак – продюсер, Колюбаєв – продюсер. Єрмак очолив Офіс президента, Колюбаєв почав несподівано багатіти і заходити в бізнеси дуже серйозних людей. Ці люди ніяк не пов'язані з кіно. Просто так сталося. Єрмак в ОП, його партнер Колюбаєв у великому бізнесовому плаванні. Звісно ж, ми почали підозрювати, що Колюбаєв може бути лише проксі, а записані на нього частки насправді дуже хотів би мати в своїй колекції Офіс президента. Ми вже згадували про Колюбаєва цієї зими. В січні і лютому ми розповіли про те, що після приходу Єрмака в Офіс президента Колюбаєв очолив Раду з державної підтримки кінематографії і все більше і більше почав перетворюватися на девелопера. Ми оптимісти точно, ми знаємо, що ми робимо і для кого ми це робимо, і як ми це робимо. Йшлося про київську будівельну компанію «Енсо». В її будівництвах нам вдалося знайти оточення проросійських політиків Вадима Столара та Віктора Медведчука і продюсера Колюбаєва. Він увійшов в цей бізнес різко і дивно, бо офіційних фінансових можливостей стати партнером Столара і Медведчука у продюсера і його родини не було. А зв'язки з Єрмаком були, тож ми і припустили, що поява Колюбаєва в компанії двох настільки скандальних політиків може свідчити про інтерес до їхнього бізнесу з боку Офісу президента. Ми про це розповіли. Ну, як не розповісти про те, що партнер Єрмака зайшов в бізнес, пов'язаний з Медведчуком і Столаром? Потім ми знайшли в цьому будівельному бізнесі ще одне, раніше невідоме відлуння Медведчука. Виявилося, що в одній з долучених до будівництва ЕНСО компаній частка належить пенсіонерці зі Львова. Вона виявилася підставною особою оточення Медведчука, в чому пані нам сама і зізналася. Цю компанію після нашого сюжету одразу арештували правоохоронці. Справи в ЕНСО тоді й в принципі йшли тяжко, будівництва були зупинені. Медведчука вже обміняли і відправили до кума в Росію.
Столар, який до цього спочатку повномасштабного вторгнення спокійненько був собі в Іспанії, несподівано примчав в Україну. Очевидно, для спроби вирішити свої проблеми особисто. Колюбаєв робив вигляд, що до цього бізнесу взагалі немає відношення і займається виключно українським кіно. Офіс президента традиційно мовчав. Нам тоді, на початку 2023-го, здавалося, що все, ця історія завершена. Але в березні будівельні майданчики ENSO ожили, про що компанія урочисто і сповістила всіх на своєму сайті. Ожила й структура підставної пенсіонерки, якій, нагадаю, через зв'язок з Медведчуком арештували рахунки. Але арештували дуже дивно. Тому що вона просто завела нові і продовжила щомісяця вливати величезні суми в структури ENSO, оплачуючи будівельні роботи. Погодьтесь, тут щось не так. Будівельний бізнес, де є доведена частка Медведчука, попри арешт продовжує спокійно розпоряджатися банківськими рахунками і грошима. Чи ж не тому, що в роботі цього бізнесу зацікавлений колишній партнер очільника Офісу президента? Так, кінопродюсер цього будівельного процесу нікуди не пішов і отримував від нього солідні суми. Причому отримували і сам Колюбаєв, і його дружина Катерина, яка з початку повномасштабного вторгнення взагалі живе в США і займається своїм, ні, не будівельним, а ювелірним брендом. За перших півроку 2023-го Колюбаєви отримали від пов'язаних з будівельною компанією ENSO структур загалом близько 6 мільйонів гривень доходу. За що кінопродюсеру і його дружині будівельний бізнес міг виплачувати аж такі суми, та ще й у вигляді доходів самозайнятих осіб. Та ще й тоді, коли цьому будівельному процесу, по суті, вдалося уникнути великих проблем. На цьому співпраця кінопродюсера і будівельників не закінчилася. В березні Колюбаєв разом з одним з керівників ENSO створили нову спільну фірму. Це компанія з управління активами Elar Asset Management. Вона поки активної діяльності не веде, але я переконаний, що в майбутньому саме вона має замкнути на собі всю бізнес-активність ENSO. В наглядову раду новоствореної фірми бізнесмени покликали Оксану Левченко. Цікаво, що людина з таким же ім'ям аналогічну посаду займала в фонді дружини Вадима Столара «Stream Investment». Виходить, що, ймовірно, і оточення Вадима Столара з цього будівельного бізнесу нікуди не поділося. Щоб довести цю гіпотезу, ми вирішили дізнатися, так а кому ж зараз ідуть гроші, закуплені в ENSO квартири. В якості потенційних покупців ми звернулися до відділу продажів компанії і попросили надіслати нам копії типових договорів. Бо так, ми б дуже хотіли купити квартиру в ЖК «Поетика», але ми люди сучасні і серйозні, тож хотіли б показати документи юристам. Договір нам дали. Виявилося, що якби ми зараз купили чи інвестували б у квартиру тут, то гроші віддали б фонду «Stream Investment». Так, це той самий фонд Інни Майструк, дружини Вадима Столара. Столара, який що? Який зберіг все. І мандат, і бізнес. Ще взимку йому пророкували величезні проблеми із законом, а зараз у нього все тихо і спокійно. Так, Столар взимку повернувся в Україну. Почалися розмови про те, що приїхав рятувати свій депутатський мандат і домовлятися. Коли ж захотів перетнути кордон в зворотньому напрямку, його не випустили. Почалися нові розмови про те, що ні, поки домовитися не вдалося. Далі бізнес, до якого він причетний, раптово оживає. Платить величезні суми Колюбаєву і його дружині, забиває на арешт рахунків, а потім раз і Столара знову випускають за кордон. За даними наших колег з «Української правди», народний депутат туди виїжджав в квітні, і в травні, і в червні. Розмови про можливу втрату депутатського мандату припинилися. Чутки про можливі кримінальні переслідування теж. Тож здається, що у Вадима Столара все добре. У колишнього кінопартнера Андрія Єрмака все добре. У компанії з підставною пенсіонеркою Медведчука, незважаючи на арешти, теж все добре. Але ж коли добре, то може бути ще краще. У кінопродюсера Артема Колюбаєва все саме так і сталося.
Друзі, я хочу нагадати вам про наш великий збір, який прорекламував вже сам Валерій Залужний. До 10-ї річниці бігу Синфо ми хочемо зібрати 10 мільйонів гривень для 10 різних підрозділів. До дедлайну залишилося вже зовсім трішки, але й до фінальної суми залишилося вже практично нічого. Тож долучайтеся, поширюйте і лишайтеся з нами. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку 7 червня прийняла рішення щодо реєстрації випуску кредитних нот. Такий різновид цінного паперу реєструється регулятором вперше у відповідь на звернення емітента. Реєстрація випуску кредитних нот відбулась в рамках проведення пілотного проекту. Не переживайте, я в це повідомлення профільної нацкомісії, яка в Україні відповідає за цінні папери, теж не одразу в'їхав. Це нормально, якщо ви далекі від фінансового світу. Кредитні ноти – це такий тип цінних паперів. В Україні цей інструмент ніколи раніше не застосовувався. Він взагалі в законодавстві з'явився лише у 2021-му. І от під час Великої війни профільна нацкомісія, яка відповідає за цінні папери, вирішила піти на експеримент і запустити цей продукт. Чому тут так вчинили? Бо до нацкомісії звернулася приватна компанія, що вирішила взяти на себе цю спробу. Назва компанії – Market Consult Plus. Щоб довго не тягнути, одразу скажу, що частка в ній належить Артему Колюбаєву. Дійсно, хто б ще пішов на сміливий експеримент з цінними паперами і зумів вмовити цілу нацкомісію, як не компанія кінопродюсера? Компанію Колюбаєву в цих сміливищах склали ще аж 4 інвестиційні фонди, які разом з продюсером і володіють Market Consult Plus. Вони не взялися ні звідки. Ці фонди пов'язані із вже згаданим будівельним бізнесом ENSO і з самим Колюбаєвим. Так, наприклад, Колюбаєв отримував прибутки від усіх 4, що свідчить, щонайменше про пов'язаність. Тож Market Consult Plus цілковито і повністю своя компанія. Важлива ремарка. Я не кажу, що цей продукт поганий. Ба більше, експерти стверджують, що кредитні ноти – це не лише непогано, це прогресивно. Я про інше. Ми з вами знаходимося посеред великої війни в Україні. В Україні, де бізнес настільки задовбали рейдерство і тиск правоохоронців, що він дійшов вже аж до банкової. І там з ним тепер інвестнянчаться Татаров і Шурма, обіцяючи вирішення усіх проблем. І от на цьому тлі Колюбаєв і його забудовні партнери отримують добро від цілої нацкомісії на цілий експериментальний продукт, пов'язаний з цінними паперами. Тут треба мати або ж фантастичну удачливість, або ж фантастичне лобі. Сорі, я песиміст і ставлю на друге. Друзям усе, ворогам закон. Повідомлення про появу нових цінних паперів в Україні з'явилося в червні. Тобто Артем Колюбаєв встигав і від будівельного бізнесу дохід отримувати, і волонтерити, і новими фільмами опікуватися, і от ще й цінними паперами позайматися. Іронічно, що, наприклад, в інстаграмі Колюбаєва про це ні слова. Так, там виключно волонтерство і кіно, профільні заняття. Нічого про будівництво, нічого про цінні папери. Якщо ти дійсно встигаєш займатися такою кількістю бізнесів самостійно, то невже не похизуєшся цим? Тим паче, що бізнеси ці успішні, нові цінні папери в Україні організували. Це все лише посилює наші підозри в тому, що Колюбаєв може бути лише ширмою і людиною, на яку дуже зручно записувати частки в бізнесах. Бізнеси – це добре, але у продюсера Артема Колюбаєва була ще й державна посада. І навколо неї теж чомусь дуже помітне чиєсь лобі. Колюбаєв, нагадую, очолює Раду з державної підтримки кінематографії. Це важливий елемент у виборі кінопродуктів, які знімаються за державний кошт. 31 березня 2023 року повноваження нинішнього складу спливли, і відповідно Колюбаєв мав би втратити свою посаду. Але Кабінет міністрів пролонгував повноваження аж до закінчення воєнного стану і ще на 3 місяці після нього. Пояснення відсутні. Прийміть і змиріться. Чому під час воєнного стану не можна переобрати кіношну раду?
чому логіка такого рішення, окрім як просто зберегти посаду для колишнього партнера Андрія Єрмака? Так чи інакше, Кулюбаєв продовжив трудитися на державу за основним кіношним профілем, але паралельно ще й вирішив отримати від держави мільйони гривень на власні кінопродукти. В червні держпідприємство Міністерства культури зі складною назвою «Мультимедійна платформа іномовлення України» оголосила список серіалів та кінопроєктів, які держава збирається профінансувати коштом платників податків. В цьому списку опинилося цілих три проєкти, якими опікується продакшн Mainstream Pictures. Ним одноосібно володіє і керує Артем Колюбаєв. Так, продакшн Артема Колюбаєва отримує від держави гроші на кіно. В липні ДПшка почала підписувати з продакшенами договори, чим і відкрила справжній портал в пекло. Ви точно пам'ятаєте той літній серіальний скандал, коли всі дізналися, скільки саме грошей і на які саме проекти планує виділити держава. Українські сегменти в усіх соціальних мережах довго і гучно обурювалися тим, що в розпал Великої війни мільйони гривень держава планує віддати на серіал, де головний герой нагадує Олександра Поворознюка. Так. Цього Олександра Поворознюка. Знову я отримую безкоштовну рекламу, знову мене інтернет про Поворознюка тріщить, а я ж не можу зрозуміти на самом ділі, що ж це твориться. Скандал вийшов настільки гучний, що реагувати довелося навіть президенту Володимиру Зеленському. Знаходьте позабюджетні кошти, не держав. Отже, я запропонував главі уряду два кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проєкти, які вам зараз дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти. А друге – попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України. Міністр культури Олександр Ткаченко одразу написав заяву про звільнення. Телеведучий Юрій Горбунов, який і збирався знімати продукт про подобу Поворознюка, заявив, що відмовляється від бюджетних коштів. Скандал затих, бо ніби ж все вирішено. Але наприкінці серпня підписання договорів несподівано поновилися. Так виявилося, що Mainstream Pictures Артема Колюбаєва отримав угоди на всі три свої проекти: «Мистецтво в тіні війни», «Одна велика родина» та «Мангровий гай». Загальна вартість понад 21 мільйон гривень. Як проходив відбір того, на що держава вирішила виділити гроші? Це великий секрет. Такий же, як і інформація про склад конкурсної комісії, яка ці кінопродукти і обирала. Оголошення про конкурс є, результати конкурсу є, інформації про склад конкурсної комісії немає. Кінотусівка почала це обговорювати в соцмережах. Кастинг-директорка та членкиня правління Української кіноакадемії Алла Самойленка заявила, що комісію завідували тоді ще міністр Олександр Ткаченко та режисер Олексій Кирющенко. Хто такий цей Кирющенко? Російський режисер українського походження. Трудився в театрі на Таганці, знімав «Мою прекрасну няню», «Байки Митяя», «Слугу народу», так, «Слугу народу», як актор грав в «Сватах». Мені здається, що більшої прив'язки до президента Зеленського та його найближчого оточення годі уявити, правда? І от це чоловічище, Олексій Адольфович Кирющенко, в 2004 году зняв прекрасний серіал «Моя прекрасна нянь». Але яким боком Кирющенко взагалі міг би бути причетний до конкурсних комісій і державного підприємства, через яке й роздають бюджетні кошти продакшенам? Все просто. Він працював на це державне підприємство. В лютому 21-го Юлія Островська, директорка ДП «Мультимедійна платформа іномовлення України», підтверджувала, що Кирющенко в них завідує розважальним контентом і продовжує розбудовувати державний телеканал, яким це держпідприємство і опікується. То виходить, що? Що чутки з середовища кінотусівки могли бути правдою? Чи дійсно режисер Кирющенко входив до конкурсної комісії, яка вирішила дати бюджетних грошей кінопродуктам Артема Колюбаєва? Ми спробували запитати в нього особисто. Алло. Пане Олексій Адольфович, добрий день. Мене звати Максим Опанасенко, я редактор програми «Бігус.Інфо», це програма розслідувань. Скажіть, будь ласка, у вас є пара хвилин зараз? Так ви ж нічого хорошого самі говорите, ні о чому. У вас жанр говна, а що з вами говорити? Що ж ви так сходу навіть... Так, а от ви ж другого хорошого не пишете. От мені хотілося б вам сказати. Буду мені робити розслідування Пігуса.
Опять заказуха, друзі. Ми ніколи не займалися замовленнями. Ви займаєтесь заказухою, і у мене є вся інформація, дорогі мої. Окей, може вислухаєте питання для початку? Ви б зайнялись ділом. От я вам сказав, чим вам зайнятися. Яка біда в країні, і чим ви, друзі мої, займаєтесь, бікус? Стрітна, стрітна. Ви зараз спрашуєте про яку-то херню просто. Ну, дивіться, я маю вам надати можливість для відповіді. Так ми і поспілкувалися. Повний перелік питань я також надіслав Кирющенко в один з месенджерів. Він повідомлення прочитав, відповіді ніякої. Менше з тим. Договори з компанією Колюбаєва держпідприємство підписало наприкінці серпня, а вже в перші дні вересня у Колюбаєва з'явився ще один новий бізнес. Режисер «Слуги народу» Кирющенко теж отримав в ньому частку. Компанія Calver Aviation почала виробляти безпілотники ще задовго до того, як в Україні почався дроноажіотаж. У 2014 році я розумію, що зміни йдуть колосальні. Це CEO Calver Олександр Даниленко. Він розповідає, що на старті буквально гаражне виробництво з часом перетворилося на великий бізнес, заточений в першу чергу на аграрку. Намагались так класно вірватися на агроринок з цього сезону. Готували десятки літаків. От такого цей план лежить тут біля нас поруч. Поруч лежить БПЛА «Скіф» – основний продукт Calver. Після початку повномасштабного вторгнення аграрка очікувано відійшла на другий план, і «Скіф» почали використовувати військові. Використання, схоже, було успішним, бо вже на початку 2023-го його прорекламував віце-прем'єр Михайло Федоров, показавши, що в тому числі і ці пташки почали купувати за гроші президентського фонду «United24» і в рамках проєкту «Армія дронів». Це не він, це легендарний Байрактар. Ми довго думали, де знімати блок про безпілотники, і з'ясували, що макет Байрактару, виявляється, тепер є експонатом в Національному військово-історичному музеї України. І я зараз не просто раджу, я прямо рекламую, ви маєте прийти і побачити це наживо. Картинка вражаюча. Але давайте повернемося до Calver. З 2021 року основним інвестором цього виробництва став холдинг «Течія» бізнесмена Олега Крута. Знову ж таки, якщо ви дивитеся нас давно і уважно, то знаєте, що наприкінці минулого року моя колега Леся Іванова присвятила Кроту цілий випуск. Окей, не персонально йому, його можливим зв'язкам з 1xBet. Це великий гральний бізнес, який віднедавна в Україні перебуває під санкціями. Цьому передували неодноразові закиди через зв'язки з росіянами. Коротше, лінк зараз на екрані, подивіться, якщо не бачили, ми зараз дещо про інше. Після того, як з'явилися повідомлення про закупівлі безпілотників від Calver з грошей президентського фонду, а на горизонті, схоже, замайоріли не періодичні окремі закупівлі, а новий, великий контракт, в структурі компанії-виробника сталися серйозні зміни. У вересні кінопродюсер Артем Колюбаєв та режисер «Слуги народу» Олексій Кирющенко зайшли в Calver. Зайшли як співвласники. Обидва отримали по 5%. Я сам не одразу переварив цю інформацію, тож думаю, що потрібно повторити. Отже, співвласниками компанії-виробника безпілотників, які почали користуватися попитом аж настільки, що тепер їх купують з фонду United24, стали продюсер і режисер. CEO Calver Олександр Даниленко довго намагався пояснити роль своїх нових, далеких від безпілотників, партнерів. Колись після перемоги ви дізнаєте значно більше. Я буду приємно здивований. Не сумніваюся, але просто, ну все ж таки, повторюючи питання. Ці двоє людей, вони вклалися фінансово, чи це якась медійна, чи це яка офісно-президентська підтримка? Ні, мова не про фінансову, там, чи це мова про те, що люди активно намагаються допомогти, тобто в Calver діяти. Ось про що йде мова. Тобто це і медійно, відповідно, там нам дуже акуратно треба медійно. Ми з однієї сторони хочемо показати, чим ми насправді там значно, з іншої сторони безпековуються. Ну, відповідно, так люди включились в цю тематику. От, там, по волокерській своїй лінії, відповідно, так ми і познайомилися, як вони пішли.
Я неодноразово говорив про те, що кіноспілка Колюбаєва регулярно присвячує дописи різноманітним зборам, купівлі автомобілів і дронів для армії. Вони реально волонтерять. От тільки про кавер в тих дописах жодного слова. Десь те саме на сторінці самого Колюбаєва. Там багато про кіно, про волонтерство, але нічого про компанію, співвласником якої він тепер став. З Кирющенком все ще гірше. На його сторінці у Фейсбуці якийсь суцільний хор вірьовки, його персональні спогади і мудрі цитати Платона. Про Каувер – нічого. Тож версія про те, що підтримували бізнес медійно, отримали в ньому частки – мертва. Я дуже даже радий, що чим більше розуміють толкових людей зараз будуть нам допомагати, тим більше його отримують дроби. Угу. Все. Якщо навіть там ви там готові там реально конкретно сказати, от я зроблю там то-то, і ви вийдете там на, не знаю, там збільшите виробництво в 10-20 разів, це мова не про гроші. Дивіться, ви зараз сказали, що вони допомагають, вони, я маю на увазі Кирющенка і Колюбаєв, допомагають збільшити кількість контрактів. Я вже прямо запитаю, вони... Не, почекайте, я так говорю. Більшу кількістю контрактів, ні. І не фінансово, там, ні контрактів. Вони займаються своїми справами безпосередньо. У нас таких посередньо я не ступово операційно. Втім, якийсь натяк я, здається, отримав. Повинні з'явились нарешті нормальні там контракти, умови. Можна діалог, до речі, теж з'явився, що це важливо. Це надає таку класну основу для розвитку компанії. Ні, ну а коли я ще посиджу біля Байрактара, правда? Так, з'явилися контракти, почався діалог, ясно. І зараз буде моя традиційно глибоко суб'єктивна і нічим не підкріплена думка. Це виглядає як відкат в законі. Ви великий і дуже актуальний зараз бізнес, ви хочете замовлень і не хочете проблем, то у нас там є двоє кіношників. Повірте, їхня присутність у вашому бізнесі зробить його майбутнє безхмарним. Все, кінець суб'єктивної думки. А взагалі це вже схоже на якусь не дуже якісну комедію. Бо виходить, що окремо взятий кінопродюсер, який раніше працював з Андрієм Єрмаком, після приходу Єрмака в ОП раптово відкрив собі багато сторонніх талантів. Отримав хорошу державну посаду, а паралельно ще й став причетним і до будівельного бізнесу, і до цінних паперів, і до виробництва безпілотників. До бізнесу, де крутяться великі суми. До бізнесу, існування якого напряму залежить від держави. Адже рахунки будівельній конторі можна арештувати, а можна й не доарештувати. Контракт на виробництво безпілотників можна дати, а можна й не дати. З благословінням на запуск нових цінних паперів все так само. Магія. Коли в Україні запускається якийсь новий класний бізнес, це круто. Коли в Україні навіть не запускається, а посеред великої війни просто продовжує функціонувати класний бізнес, це круто. Не круто, коли хтось, неначе в грі Pokemon Go, починає збирати і колекціонувати частки в такому бізнесі. Ще менш круто виглядають віджими і відкати. Ну, тому що, коли ця історія починається, інтерес держави закінчується, лишається виключно інтерес учасників процесу, які найчастіше цю державу і представляють. Ну як, мали б представляти. Я не вірю в те, що людина за півроку може почати займатися геть різними бізнесами, продовжувати волонтерити, продюсувати, ходити по інтерв'ю, обіймати державну посаду і їздити на міжнародні тусівки з презентаціями фільмів. Не вірю. Особливо, якщо раніше ця людина нічим подібним не вирізнялася. І ще особливіше, якщо почалося це після того, як колишній партнер отримав високу, дуже високу посаду. На сьогодні це все. Ви дивилися Бігус Інфо. Тихого вам вечора і пам'ятайте, все буде Україна.